Давай розвіємо міфи, які мають, або ти, можливо, чув від якихось пацанів, які там нещодавно долучилися. FPV – це типу круто. Це дає тобі можливість, будучи в укритті, з меншими ризиками, ніж піхоти, так скажемо, робити результати більше, ніж там літак винищувач. Але є але. FPV – це постійний розвиток. Типу, тут ледачим і дурям місця нема взагалі. Типу, якщо ти хочеш бути крутим пілотом і приносити результат, треба їхати весь час. Ті, хто думає, що FPV-шник сидить за 20 кілометрів, а він там в повній безпеці, десь там з сауни літає і вбиває пілотів, то все брехня. Тому що